Прогноз погоди на четвер, 23 березня. Схід сонця – 5 година 46 хвилин. Захід – 18 година 10 хвилин. Місяць у Водолії – 25-та місячна доба. За народним календарем 23 березня відзначається День пам'яті мученика Кіндрата. У давнину була приказка, що у цей день туман з'їдає сніг, тобто вказує на прихід тепла. Туман також вказував на теплу середину травня, а іній – на дощовий день на Ісака-Змійовика – 12 травня. Сині хмари, які швидко плинуть по небу, передвіщали тепло і дощ. А ще 23 березня буває перша у новому році гроза. Рибаки у цей день звертали увагу на весняні струмки. Якщо вони біжать у лунку, то буде добре ловитися плотва. Стихійних явищ в цей день на території області не спостерігалось. Найнижчий показник температури – -8,5. В Миколаєві був зафіксований у 1958 році, а найвищий – +22,1 у 1974. А ось якою буде погода 23 березня, дізнаємося далі. За повідомленням Миколаївського гідрометеоцентру, 23 березня 2017 року у Миколаєві та області ранок буде похмурим, але вдень небо проясниться. Ясна погода утримається до пізнього вечора. Вранці місцями виникатимуть тумани. Без опадів. Вітер південно-західний – від 5 до 10 метрів за секунду. Атмосферний тиск падатиме. Станом на другу годину дня в місті сягне позначки 768 мм ртутного стовпчика. Вологість повітря залишатиметься високою – 70%. В Миколаєві нічна температура – +2 градуси, а в день – +15 градусів. На території області – в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Баштанці, Снігурівці вночі прогнозується від 1 до 3 градусів вище нуля, а в день температурний стовпчик зупиниться на позначках – від 12 до 17 градусів тепла. Це був прогноз погоди.